Вітаю! Ви на каналі StyleTime. Це рік за китайським календарем рік вогняного коня. Традиційно саме на початку року багато годинникових брендів представляють свої лімітовані моделі, що присвячені китайському новому року. Це завжди особлива символіка, цікаві кольори та впізнаний настрій. І цей рік не виняток. Оріс показав новинку на базі серії Atelier. Головний акцент – глибокий багряний градієнтний циферблат. Але найцікавіше – індикатор запасу ходу на 3-й годині. Замість шкали тут два коні. Той, що скаче, означає повний завод, а кінь у спокої – сигнал, що час заводити годинник. Усередині мануфактурний Оріс Калібр 113 з ручним заводом і запасом ходу у 10 днів. Лімітка лише 88 екземплярів. Longines, у свою чергу, представив червоний Master Collection з місячною фазою. Без символіки коня, але з насиченим червоним циферблатом із сонячним шліфуванням та темним градієнтом по краях. Позолочені індекси, стрілки та логотип підкреслюють святковий характер моделі. Всередині оновлений автоматичний калібр з запасом ходу 72 години. Свого вогняного коня показав і Tag Heuer. Лімітована Carrera Glass Box отримала червоно-золоті акценти, шампанський циферблат і яскраво-червоний 30-хвилинний лічильник хронографа. Особлива деталь – дата, де цифру 7 замінили іерогліфом кінь. Усередині сучасний мануфактурний хронограф TH2007 із колонним колесом і запасом ходу 80 годин. Найскладнішу та найексклюзивнішу інтерпретацію представив Бланпа. Лише 50 екземплярів у платиновому корпусі з лососовим емалевим циферблатом. Тут поєднані григоріанський та традиційний китайський календар, фаза місяця і символіка 5 елементів. Всередині калібр із 464 компонентів і запасом ходу 7 днів, а ротор із білого золота прикрашений гравіюванням коня. До святкової теми долучилися і бюджетні бренди. Swatch представив модель Riding the Clouds, створену у співпраці з китайським художником Ю Веньцзе. На циферблаті та корпусі два коні, що символізують інь та янь серед хмар і полум'я. Легкий кварцевий годинник у фірмовому форматі Nugent. Простий, яскравий і дуже тематичний. Детальніше про ці та інші новинки можна почитати в нашому блозі на сайті. І так, більшість цих моделей в першу чергу орієнтовані на азійський ринок. Але що їх об'єднує? Колір – червоний. Тож сьогодні пропоную зібрати добірку червоних годинників. Червоний колір навряд чи можна назвати таким же популярним, як чорний, синій, сріблястий чи зелений. Втім, у годинниковому світі він має особливий характер. Це можуть бути як максимально яскраві, навіть зухвалі моделі, на кшталт G-Shock, так і стримані елегантні червоні циферблати, які виглядають несподівано і дуже стильно. Тож, давайте подивимось, які цікаві червоні годинники взагалі можна знайти у доступному бюджеті. Ну і перше – G-Shock. Наприкінці минулого року Casio представили серію годинників з позначенням RRB у референсі Red Red Black, тобто червоний корпус, червоний циферблат і чорний інвертований дисплей. Усього в серії 4 моделі у найпопулярніших корпусах бренду – олдскульні DW5600, DW6900, масивний GA110 та Casio GA2100. За півроку до цього японці вже показували іншу колекцію – BBR – Black Black Red. Чорний корпус і ремінець у поєднанні з червоними дисплеями. Тоді серія включала GX56, GD010, GA700 та GA-B2100. Але сьогодні пропоную зупинитися саме на більш червоній версії – Casio GA2100 RRB. Насправді це не єдиний червоний представник лінійки 2100, але головна відмінність цієї моделі – циферблат. Він має гладку дзеркальну поверхню з ефектом під метал. Такий результат дає технологія парового осадження, яку Casio досить часто використовує для створення насиченого металевого блиску. Червоний циферблат ідеально поєднується з червоним безелем і ремінцем, а інвертований LCD-дисплей додає контрасту. За функціоналом тут усе знайомо для G-Shock. Автоматичний календар, світовий час, секундомір, таймер зворотнього відліку та кілька будильників. Корпус виконаний за технологією Carbon Core Guard. Карбонова структура з яскравою червоною накладкою із біополімеру. Габарити моделі 48,5 на 45,4 на 11,8 мм. Вага – лише 51 грам. На руці годинник відчувається легким, але виглядає максимально ефектно. Також варто звернути увагу на більш масивну серію GA110, випущену у межах Slash Pattern Series. У цій серії Casio представили дві моделі в олдскульному корпусі DW5600 та три моделі GA110. Вся лінійка орієнтована насамперед на скейт-культуру та вуличну естетику.
Зупинимося на червоній версії GA110. Корпус має характерну текстуру, яка ніби імітує потертості від скейтборда. Принаймні, саме так цю ідею подає виробник. Такий же візерунок продовжується і на ремінці, створюючи цілісний, агресивний образ. Цей годинник відверто зроблений на вау-ефект. І загалом корпус GA110 складно назвати зразком читабельності. Його обирають не за зручність зчитування часу, а саме за дизайн і характер. На циферблаті бачимо два інвертовані LCD-дисплеї. Функціонал тут класичний для G-Shock. Автоматичний календар, секундомір, таймер зворотнього відліку, світовий час та будильники. Корпус, виконаний із полімеру, має солідні габарити 55 на 51,2 на 16,9 мм, а вага становить 72 грами. На руці годинник відчувається масивним і точно не залишиться непоміченим. Щоб не перетворювати цю добірку на суцільний топ G-Shock, переходимо до більш класичних годинників. Orient активно розвиває колекцію Contemporary, і особливої популярності останнім часом набули моделі Semi-Skeleton. Лінійка представлена у великій кількості кольорових варіацій, зокрема із червоним циферблатом. Глянцевий червоний циферблат ефектно поєднується зі сріблястими стрілками та накладеними індексами. Головна особливість – напівскелетне віконце на позиції 9 годин, яке перекривається втопленим циферблатом з малою секундною стрілкою на 6 годині. Крізь віконце Open Heart можна спостерігати роботу баланса мануфактурного калібру Orient F6 S22 з автоматичним та ручним заводом. Механізм має 24 камені, працює з частотою 21600 напівколивань на годину та забезпечує запас ходу до 40 годин. Сталевий корпус із дзеркальною поліровкою ранта та бічних граней має діаметр 48 мм, а відстань між вушками становить 48 мм. Циферблат захищений стійким до появи подряпин сапфіровим склом. Годинник комплектується сталевим браслетом зі стандартних литих ланок та застібкою з кнопками. Через прозору загвичувану задню кришку можна знову побачити роботу механізму. Для тих, хто шукає червоний дайвер, у Orient також є дуже гідна пропозиція – модель Камасу. Насичений червоний циферблат ефектно поєднується з чіткими індексами та стрілками, на які нанесено яскраве люмінесцентне покриття. Справа розташована індикація дати та дня тижня. Червоний циферблат гармонійно контрастує з чорною алюмінієвою вставкою на односпрямованому безелі. Всередині встановлений японський калібр Orient F6922 з автоматичним та ручним заводом. Механізм має 22 камені, працює з частотою 21600 напівколивань на годину та забезпечує запас ходу до 40 годин. Водозахист моделі становить 20 атмосфер, що реалізовано завдяки загвинчуваній заводній головці та задній кришці. Циферблат прикритий сапфіровим склом, стійким до появи подряпин. Корпус виготовлений з нержавіючої сталі, має діаметр 41,8 мм, а відстань від вушка до вушка становить 46,8 мм. Постачається модель зі сталевим браслетом, зі стандартних литих ланок та застібкою з кнопками і запобіжником. А завершимо цю добірку моделлю, мабуть, з найгарнішим циферблатом. І в цьому бюджеті без сюрпризів. Це Seiko. До вашої уваги костюмник із класичної серії Presage Cocktail Time. Червоний циферблат цієї моделі натхнений кольором Negroni, коктейлю на основі джину, червоного вермуту та кампарі. Темно-червоний циферблат має градієнт і текстуру. Пресований візерунок у поєднанні з глянцевим покриттям створює ефект світла, відбитого класичним коктейльним келихом. Циферблат доповнений гострими сріблястими стрілками, а секундна стрілка стилізована під паличку для помішування коктейлю. Фірмова деталь усієї лінійки Cocktail Time. Накладені годинні індекси чергуються з парними арабськими цифрами, а справа розташовано віконце індикації дати. За роботу годинника відповідає механічний калібр Seiko 4R35 з автоматичним та ручним заводом. Через прозору загвинчувану задню кришку можна спостерігати за його роботою. Механізм має 23 камені, працює з частотою 21600 напівколивань на годину та забезпечує запас ходу до 41 години. Циферблат захищає куполоподібне скло Harlex. Корпус із нержавіючої сталі з дзеркальним поліруванням по всій поверхні має компактні та універсальні габарити. 38,5 мм у діаметрі та 45,4 мм від вушка до вушка. Поставляється модель з гладким темно-коричневим ремінцем із телячої шкіри. Ось так виглядає наша добірка бюджетних червоних годинників. Від брутальних та яскравих G-Shock до стриманої класики. Пишіть в коментарях, яка модель сподобалася найбільше. І чи б наважилися ви носити червоний циферблат щодня. Якщо відео було корисним, підтримайте вподобайкою та підпискою. Дуже вам дякую за перегляд. До нових зустрічей!